Василь Близь та Катерина Сліпченко прийшли на фотовиставку на запрошення сім'ї Велишкевичів. Говорять, такі заходи потрібні для міста. Прийшла підтримати сім'ю Велишкевич. Знаю їх, коли ще хлопчики були маленькі. А ось коли народилася дівчинка, то ми відразу зібралися і підтримали цю сім'ю. Я вважаю, такі заходи мають бути в нашій країні, в нашому місті, щоб люди більше бачили таких людей, розуміли їх, не шугалися, не боялися з ними спілкуватися, розуміли, що вони такі, як і ми. На цій світлині сім'я Румянцевих. Мама Каталея Румянцева працює в 299-й штурмовій авіаційній бригаді. Зараз в декреті. Над образом довго не думали. Дворічній доньці Марії шили на замовлення військову форму. Каталея одягла власну, знявши шеврони. Чоловік одягати форму не захотів. Дитина хвилювалася, була сонна, були деякі певні хвилювання. Те, що ми хотіли показати цій фотосесії, ми це показали. Хотіли показати силу, мужність, хоробрість. Ми дізналися, що будуть деякі певні вади, деякі певні проблеми. Ми були до цього готові. Ми сказали, що це наша дитина, ми будемо любити, плекати її, робити все необхідне для неї, щоб вона росла в соціумі, щоб по можливості вона не відрізнялася від інших. До благодійного фотопроєкту «Світло в тобі» долучилася сім'я Грозових. Вони виховують 11-річну доньку Аліну. Тато Артем Грозов говорить, така фотосесія для них вперше. Аліні дуже сподобалось. Це для мене дуже важливо. Я вперше бачив, наскільки вона віддалася процесу. Їй дуже важко сфокусувати увагу на одному якомусь предметі, наприклад, дивитися на фотографа. І це було вперше, що вона так уважно дивилася та сиділа на місці. Ми нічим не відрізняємось. Ми такі ж люди, як і всі інші. І сонячні діти, яких прийнято називати, люди з синдромом Дауна, вони не відрізняються. У них є свої емоції, свої захоплення. Вони радіють, вони плачуть. Важливо, щоб такі заходи організовували частіше. Фотографи Сергій Кононенко та Вікторія Білоусова працювали над образами. З такими дітьми працювали вперше. Це незвичайні діти. Їм була подарена така чудова прогулка на конях. У нас була прогулка. Ми гуляли і знайомилися з роботами. Великого робота, на жаль, вона злякалася, а от маленький андроїд, вона в нього закохалася і призналася йому в коханні. У кожного було все індивідуально, дивились по емоціям, по настрою діток. Це були студійні зйомочки, це були вуличні зйомочки. Вуличні у нас були необмежені, ми працювали на результат, а студійні, вже як трапилось, по годині, більше трошечки. Я дуже переживала, хотіла побачити саме очі цих діток і їхніх родин. І коли я вже побачила, то я зрозуміла, що все вдалося і вони щасливі. Фотовиставка «Світло в тобі» – це проєкт благодійного фонду «Доброта та довіра», спрямована на те, щоб розповісти людям про сонячних дітей, говорить організаторка фотовиставки Валентина Ткаченко. Це соціальний проєкт, який наш фонд взяв вперше, тому що як виставкою ми не працювали. До нас прийшли мами особливих дітей, кажуть, нас потрібно якось об'єднати, про нас потрібно заявити. Багато фотографій я навіть не бачила, тому що частину віддавали файлами, частину я переглядала. Я їх вже побачила на генеральній репетиції. Фотографи дійсно вклали душу і показали, що ці діти, вони однакові, тому що вони мають хромосому. Але вони наскільки різні і вони наскільки прекрасні. Фотовиставка «Світло в тобі» містить 34 світлини. Над ними працювали 6 фотографів. Ознайомитися з фотороботами можна з 26 по 28 червня у міській виставковій залі на вулиці Нікольській, 54. Вхід безкоштовний. Ніна Булах, Юлія Філімон. Новини на Суспільному. Миколаїв.